За матеріалами за ваших Танпост, російські та китайські бізнесмени, пов'язані з урядовими структурами, провели таємні переговори у жовтні щодо планів будівництва підводного тунелю, який мав би з'єднати Росію з тимчасово окупованим українським Кримом. Згідно з перехопленими електронними листами, Наданими неназвами українськими офіційними особами, за ваших танпоуст, перевірило автентичність повідомлень за допомогою реєстраційних документів компаній, які свідчать про створення російсько-китайського консорціуму в Криму. Початкові розслідування вказують на те, що ці переговори, ініційовані російською стурбованістю стосовно безпеки Керченського мосту, відбувалися наприкінці жовтня. Електронні листи. Розповсюджені серед членів консорціуму, вказують на проведення зустрічі з представниками китайської делегації в Криму. Один із листів, датований 4 жовтнем, вказує, що китайська корпорація залізничного будівництва виражає готовність забезпечити будівництво залізничних і дорожніх об'єктів будь якої складності в Кримському регіоні. Ця державна компанія має велике досягнення у будівництві мереж транспорту в Китаї, підтверджує свої зв'язки з Росією, зокрема завдяки розширенню московського метро. Компанія наразі не коментує цю інформацію.